Окупанти хочуть позбавити права на адвокатську діяльність відомого кримського захисника Еміля Курбєдінова. Мін'юст Росії зажадав від Кримської центральної колегії адвокатів виключити Курбєдінова з числа засновників і членів цієї організації. Формальним приводом для цього стали два звинувачення в екстремізмі за старий допис у соцмережі. Нагадаю, Курбєдінова двічі засудили за одну й ту ж публікацію. Спочатку його заарештували на 10 діб, а потім на 5. Сам Еміль Курбєдінов розцінює вимогу російського Мін'юсту на позбавлення його права вести адвокатську діяльність як переслідування за захист кримських татар, фігурантів сфабрикованих справ. Адвокат також заявив, що добровільно залишати колегію він не буде і оскаржуватиме припис російського Мін'юсту. Если председатель коллегии нашей не предпримет каких-то попыток по поводу моего исключения, то всю коллегию они будут ликвидировать. Это, здесь десятки людей работают, здесь стажеры и так далее. В который раз мы убеждаемся, что законодательство России по экстремизму и терроризму используется очень активно как инструмент борьбы с адвокатами и активистами. Это очень опасный прецедент, когда любого адвоката лишь по административной статье можно просто вот так вот исключить. Если меня исключают из коллегии, то меня уже в другую коллегию никакую не примут, потому что из любой коллегии Минюст будет требовать меня исключить как экстремиста